дякую за те, що ви з нами. Ми розпочинаємо юридичну консультацію у громадській приймальні. За даними соціології, впродовж останніх 20 років в Україні від торгівлі людьми постраждали понад 120 тисяч наших співгромадян. Ці дані роблять Україну однією з основних країн походження постраждалих від сучасного рабства у Європі. На що треба звернути увагу при працевлаштуванні за кордоном, щоб уникнути трудової експлуатації? Про це поговоримо вже за мить. Юрист громадської організації «Фундація Гармонізоване суспільство» пані Ірина Бойко сьогодні буде нам розповідати, як убезпечити себе, своїх друзів та рідних від трудової експлуатації. Пані Ірино, дуже рада вас вітати. Добрий день. Доброго дня. Отже, шановні глядачі, одразу хочу, щоб ми подивилися з вами обов'язково гарячу лінію з приводу попередження торгівлі людьми. Давайте подивимось. Одразу хочу назвати ці номери телефонів. Зі стаціонарного телефону це 0800 505 501, з мобільного це 527. Будь ласка, якщо дійсно є така проблема, ми ще впродовж ефіру обов'язково будемо наголошувати на цих номерах телефону та на інших номерах телефону, куди можна звернутися, якщо ви вже потрапили у подібну ситуацію. Тому, будь ласка, обов'язково ці дані собі зафіксуйте, вони є дуже-дуже важливими. Пані Ірино, дійсно, я вам хочу сказати, що у більшості людей, я так зрозуміла з розмов і навіть із своїми друзями, навіть і не виникає думки, що торгівля людьми насправді є дуже поширеним явищем і може стосуватися кожного з нас. І тому почну з вами розмову з такого питання. Як взагалі виглядає торгівля людьми у сучасному понятті? Що входить до цього поняття? Прошу. Торгівля людьми – це сучасне рабство. Це продаж, купівля, передача саме людини з метою її подальшої експлуатації і одержання прибутку. І торгівля людьми вважається на особливо тяжким злочином в Україні та й в багатьох інших країнах світу. І стаття 149 Кримінального кодексу України передбачає, що злочини, пов'язані з торгівлею людьми, карається позбавленням волі від 3 до 15 років. І саме трудова експлуатація – це використання людини в будь-якій сфері виробництва або послуг з оплатою праці або без оплати праці. Тобто, якщо навіть є оплата праці, або вона там взагалі там не відповідає роботі, яка виконується, це також вважається трудова експлуатація торгівлі людьми, так. Правильно я розумію? Саме коли відбулася домовленість між людьми про якось працевлаштування і надання якихось послуг або використання людини на виробництві, і саме не відбулася домовленість по оплаті праці чи умовах самих, які обіцялися, чи зовсім не на тій роботі, яка передбачалася працевлаштуватися, це і є торгівля людьми. Зараз, на сьогоднішній момент, дуже поширеним є трудова експлуатація саме за кордоном, коли наші українці відшукали фальшиві рекламні оголошення в місцевій про пресі. Про роботу, так? Да, про роботу. І люди довірилися тим фірмам з працевлаштування, нібито вони легальні, нібито вони мають і свої законні документи. Да? Так, от ми ще обов'язково поговоримо про те, які документи саме потрібно обов'язково перевірити, і як перевірити, чи ця фірма дійсно має право надавати подібні послуги, там, з навчання, чи з працевлаштування. Але я хочу також, ось є такий стереотип зауважити, що взагалі торгівля людьми, вона зазвичай стосується там більшості жінок. Це правда чи ні? Тому що за останніми даними, то ось ці останні декілька років, і чоловіки так само потрапляють у такі ситуації не менш рідко. Ну, в принципі, торгівля людьми стосується незалежно від того, від віку, від статі, від освіти, від соціального статусу. Будь-хто може потрапити до торгівлі людьми. І якщо подивитися зі сторони статистики, то трудової експлуатації більше зазнають чоловіки. Тому що на сьогоднішній момент гендерна складова чоловіків, да, вона говорить про те, що він повинен забезпечувати сім'ю і тим самим виїжджати за кордон, отримувати більший прибуток, ніж жінка. І тим самим попадається в такі тенети, як торгівлю людьми. Да? Тобто я так розумію, що і цей стереотип, що ось ці люди, які займаються подібними незаконними речами, ось ці торгівлі людьми, часто говорять про те, що це чоловіки. Тобто я так розумію, що і жінки так само можуть ставати злочинцями в цьому понятті. Також. І жінки також. І діти, і жінки, і чоловіки всі можуть підпасти під торгівлю людьми. Навіть статистика громадської організації нашої показує, що 10% постраждалих від торгівлі людьми
це є діти, і найстарша людина, наймолодша людина, це була дитина 6 років, навіть в Київській області, а найстарша людина – це 83 роки. Тобто ось абсолютно різний діапазон. Різний діапазон. Торгівля людьми стосується незалежно від того, чи який вік, яка стать людини, яка освіта в людини. Дуже часто потрапляють навіть в торгівлю людьми дуже освічені. Так, ну, люди, да, тому що є психологічні моменти гачки. Так, ну, зазвичай, дійсно, коли мова йде про гроші, то тут вже досить часто люди нівелюють іншими поняттями. Я так розумію, що зараз торгівля людьми вже не обмежується поняттям, що це ти маєш обов'язково виїхати за кордон. Тобто внутрішнє також має місце. Дуже поширена ситуація торгівлі людьми, саме трудової експлуатації в Україні, і саме в Києві, Київській області, де працевлаштовують без належних документів, без трудових і контрактів, угод, і підприємства, малі підприємства працевлаштовують людину на роботу, потім їй не виплачують заробітну плату або виплачують не в тому обсязі, в якому домовлено. А це вже можна вважати дійсно, от у сучасному понятті торгівлею, так, і це можна вважати трудовою експлуатацією. Так, правильно розумію? Це є трудова експлуатація. А от ви зазначили, що найменший вік був Київська область 6 років. А що це була за історія взагалі? Це дитина, яка в літній період хотіла підзаробити собі коштів, щоб придбати мобільний телефон. Тому що в неї в однолітків є мобільні телефони, на жаль, сім'я не забезпечена була і не мала можливості дитині придбати. І дитина працювала на одній із підприємств, у фізичної особи підприємця, і мила машини на мойці, автомойка була. Так. І дитину працевлаштували нібито нелегально, але їй за годину домовилися, що за годину вона буде отримувати там скількись... Відповідно, там якусь суму коштів, так? І саме завдяки небайдужим людям розкрилася цей злочин і... Тобто це дійсно вважається злочин, навіть не дивлячись на те, що там, можливо, там якісь кошти і виплачувалися, або не виплачувалися. Зовсім не виплатили. Взагалі не виплатили жодної гривні. Да. Яким чином потім діяли з ось такими роботодавцями, якщо їх так можна назвати? Кримінальна справа зареєстрована і наразі доведена до суду. Так, тобто судовий процес триває, правильно, з цього приводу. Яким чином це відбувається зазвичай за кордоном? Дуже багато українців потрапляють в торгівлю людьми, саме виїжджаючи по туристичним фірмам, туристичним візам, і нелегально працевлаштуватися. Але легально вони перетинають кордон. І відбувається, або навіть ці особи можуть перетнути кордон навіть по договору або по контракту із туристичною візою. Ситуації дуже різні і найбільш поширена, і так як до громадської організації за минулий місяць звернулося більше 63 рідних постраждалих осіб, я б хотіла озвучити ситуацію, яка сталася в Україні, саме українці. Так. Віднайшли оголошення в метро і оголошення, ну, фальшиві рекламні оголошення про працевлаштування за кордоном. З хорошою заробітною платою, з умовами проживання, з умовами харчування, і ще й переїзди. І саме українці наші в спілкуванні з вербувальниками домовилися про переліт, переїзд, і поїхали працевлаштуватися в Росію, Польщу і Бразилію. Це три основні такі країни, які приймали чи на кур'єрські служби, чи відділи доставки якісь, чи перекладачами, тобто на будь-яку роботу. Але насправді всі, переважна більшість чоловіків молодого віку, 25 до 40 років, ці чоловіки їхали за кордон, знаючи, що їх будуть працевлаштовувати, і вони матимуть хорошу заробітну плату, набагато вищу, ніж в Україні.
із хорошими умовами. І люди погодилися, переїхали за кордон, а в різні і за кордоном перебували ситуації. Вони могли працювати деякий час, а могли зовсім не працювати. Їм підкидали наркотичні речовини або змушували перевозити наркотичні речовини, бо курильна смісь, вона поширена в Росії. І правоохоронними органами були затримані всі наші українці. А скільки часу відбувався цей процес? Тобто от з початку того, як вони почали вже таким чином працювати? Це все відбувається дуже швидко, щоб людина не могла навіть подумати про це. Тобто маю на увазі, от поки не були ось саме з цієї історії, наші співгородяни затримані. Скільки часу до цього вони мали виконувати всі ці дії? Деякі зовсім не виконували, деякі виконували там тиждень, деякі до... Ну, проаналізувавши всі ці історії, ми дійшли висновку, що дійсно вони працевлаштовувалися максимум до місяця. Два-три тижні – це максимум, щоб людині не виплачувати заробітну плату і тим самим не може ніяких зобов'язань, так? Підняти кримінальну розкриваємість в їхніх країнах, там в Росії, в Польщі. А що потім відбувається з цими людьми? От, припустимо, завершуються ось ці 3-4 тижні ось такої трудової експлуатації. Що далі з ними відбувається? На жаль, затримані ці всі наші українці і перебувають в місцях позбавлення волі, деякі в місцях позбавлення волі, деякі ще на стадії досудового слідства. Але, на жаль, за наркотичні речовини також передбачено покарання до позбавлення волі. Дуже багатьом, деяким отримавши вироки, ну, як нам рідні їхні говорили, отримавши вироки, ми бачимо, що від 5 до 25 років навіть позбавлення волі. До 25 років? Так, 25 років. Є одна у нас, одна постраждала особа, яка перетинала кордон і була також примушена саме під погрозами, під залякуваннями, і в якої відібрали навіть документи, паспорта і проїзні документи. Я так розумію, що це так і відбувається, власне, що спочатку відбираються документи, так, у особи? Не завжди. Документи, паспорт, там водійські права, це все може і не відбиратися, але в основному вербувальники мають такі, ну, знають, як війти в довіру до цієї особи. Психологічні нюанси, так? Психологічні, і вони деякі знають, як, на що надавити, чим примусити людину перевести наркотичні речовини. Або вводять її в порогову кабалу, або залежною від якихось там дій або під примусом фізичного насильства, або примус психологічного насильства застосувати фізичне насильство відносно рідних, присилаючи в телефонному режимі навіть фотокарточки рідних або... Тобто знаходять за що зачепити. Знаходять, так. Яким чином найголовніше себе обезпечити, ми поговоримо обов'язково, а перш за все хочу запитати, на що найчастіше, дійсно, на який гачок трапляються українці? Я так розумію, що це ось ці туристичні, шлюбні агенції, навчання за кордоном, чи інші популярні є такі гачки? Найбільше це працевлаштування з хорошою заробітною платою і умовами. На великі гроші, так? На великі гроші, так. Тому що в Україні не так багато достойної заробітку і люди в шлюбні агентства звертаються. Це зачасту жінки звертаються в шлюбні агентства, щоб виїхати за кордон, вийти заміж. Але не так там все солодко відбувається, як їм обіцяють. І в основному вербувальники шукають одиноких, молодих, дійсно, здорових чоловіків, жінків. На яких лише за все повпливати, які будуть якісно виконувати роботу, ну, власне кажучи. Яким чином убезпечити себе? Які головні правила обов'язково має розуміти кожен, якщо, можливо, ситуація така стається з рідними, близькими або щось схоже може відбуватися?
Ну, по-перше, якщо особа вже має намір і бажання виїхати за кордон для працевлаштування, вона повинна детально ознайомитися з умовами праці і з країною, в якій вона буде працевлаштована. Дуже добре було б звернутися до організацій, які надають послуги з працевлаштування. Угу. Але не лише консультування з працевлаштування, а дійсно укладають договори, дійсно ведуть супровід і допомагають в отриманні всіх робочих віз, а не туристичних. І людина, яка має бажання виїхати за кордон на працевлаштування, вона повинна обов'язково отримати дозвіл на виїзд, трудову візу. Вона повинна мати контракт, договір, ознайомитися офіційно підписаний, ознайомитися з тими з організацією, яка буде працевлаштована, працевлаштує цю людину. До яких офіційних структур можна звернутися, щоб перевірити дійсно благонадійність тієї організації, яка надає такі послуги? В Україні є єдиний державний реєстр таких організацій. Він знаходиться на сайті Міністерства закордонних справ, Міністерства соціальної політики. Там є перелік цих всіх організацій. Без проблем можна дійсно дізнатися, чи це легальна, нелегальна організація. І ще дана організація повинна обов'язково мати договір із тією країною, яку ви будете працевлаштовані. Тому що якщо немає цього договору, це лише слова. Є сенс звертатися до посольства відповідної країни для того, щоб перевірити цю інформацію? Обов'язково. По приїзду потрібно звернутися до посольства. Потім і тут, в Україні, так само, так розумію, до відповідного посольства слід звернутися. Якщо є такі моменти, як от переплата або передоплата якихось там послуг тут, це одразу говорить про те, що це може бути якась неблагонадійна організація? Зачасту так. Дуже багато вводять, тим самим вербувальники вводять боргову кабалу людину, і людина спеціально змушена буде виїздити за кордон, щоб відробити ці кошти і щось, так скажемо, заробити собі на життя. І я також хотіла запитати, якщо вже дійсно так склалося, що людина вже розуміє, що вона потрапила в таку ситуацію, вона або тут внутрішньо трудово експлуатується, або за кордоном, які перші кроки, що обов'язково слід робити? Обов'язково людина, виїжджаючи вже за кордон, вона повинна залишити копію документів своїх, паспорта, візи, всю найбільш важливу інформацію про себе, куди вона їде, телефони, контакти в Україні рідним, може звернутися до будь-якої організації нашої, чи Міністерства соціальної політики, чи гарячі телефонні лінії, чи до нашої організації, і проконсультуватися тим самим. Залишити телефони всім рідним, близьким, які чим більше, контакти, тим краще, контакти, інтернет, зв'язок. Приїхавши на місце, вона повинна знати, уже виїжджаючи, вона повинна знати телефони консульства тієї країни, телефони правоохоронних органів. А зачасту буває, коли люди приїжджають за кордон, вони позбавляються своїх документів, вони їх або відбирають, або викрадають, або під любим, так скажем, примусом забирають документи, паспорт. І саме таким чином людина не може, якщо вже працедавці говорять про дайте мені документи для оформлення якихось, це ні в якому разі робити неможливо, нікому ніколи віддавати свій паспорт і офіційні документи не можна. Це перший признак того, що людина може потрапити до торгівлі людьми. Якщо вже сталося, що людині забрали, викрали, або вона навіть загубила паспорт, вона обов'язково звертається до консульських установ, до правоохоронних органів,
Обов'язково потрібно так це робити одразу. До державних одразу. І одразу інформувати про це. Так, пані Ірино, я вам дуже дякую. Давайте ми наостанок наголосимо контакти вашої громадської організації, до якої можна звертатися. Наша організація – фундація «Гармонізоване суспільство», телефони контактні київські 483-50-71. І також можливо звертатися до будь-якої державної адміністрації, тому що саме встановлення статусу постраждалої особи від торгівлі людьми статус встановлює саме будь-яка державна адміністрація, не місцеві ради, а державні адміністрації. Саме державні, так? Да, ми у співпраці із службою у справах дітей Київської міської державної адміністрації. І вже навчені всі працівники державних адміністрацій, які по Київському регіоні. Тому звертайтеся, будь ласка, телефон їхній 483-05-25. Також можна телефонувати. Так, звісно. Ну і, звичайно, також ми в останнє ще раз наголосимо національну гарячу лінію, на яку також можна звертатися, 0800-505-501, і з мобільного це 527 можна телефонувати. Вона є безкоштовною, тому, будь ласка, також звертайтеся, якщо є будь-які ось з тих перших моментів, на які ми сьогодні вказали. Пані Ірино, вам дуже дякую за розмову, дякую, що сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що про торгівлю людьми ми сьогодні говорили з юристом громадської організації «Фундація Гармонізоване суспільство» пані Іриною Бойко. На цьому ми завершимо юридичну консультацію. Будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і не перемикайтесь.